вітаю. 19 на годиннику. Про найважливіші події дня розкажемо просто зараз. Тріснув, але вистояв. Не минулої доби, як до новенького скляного мосту дісталися вандали. Не на камеру правоохоронці нам розповіли, що пошкодили міст знизу, ймовірно, прострелили. Зробили це вночі або ж на світанку. А коли на мосту почали масово входити люди, скло павутинкою пішло тріщинами. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі міст перекрили, там працює поліція. Чесно кажучи, я думала, просто то якийсь жарт, можливо, трохи люди в формі потопталися, але те, що вандали потрощили, то, звісно, ну, прикро, сумно. Але ну, у нас така гарна влада, нехай відбудовує, все буде добре. Робиться щось для країни, робиться для людей, а бидло бере, вибачаюсь, і плює на все, що робиться для країни, розумієте? Для людей робиться, і більше слів не. Такий вандалізм обурив столичного мера. За словами Віталія Кличка, враховуючи товщину і характеристики мосту, випадково це трапитися не могло. Основна версія – саме акт вандалізму не відкидають, що в скло могли стріляти. Цитую. Такі диверсії – це кримінал і будуть мати жорстку відповідальність, наголосив Кличко. А на вулиці Дегтярівській розстріляли маршрутку. Пасажири кажуть, постріл почули, коли мікроавтобус 569-го маршруту від'їхав від зупинки вулиця Шпака у бік станції метро Берестейська. В результаті скло тріснуло, у ньому залишилася дірка від кулі. Люди не постраждали. Останній твіт Донецького аеропорту. 5 років тому у будівлю летовища полетіли перші ворожі кулі і снаряди. Бої за контроль над стратегічним об'єктом тривали 242 дні, а незламних захисників аеропорту назвали кіборгами. 21 січня 2015 року, коли була повністю зруйнована злітна смуга, що її не змогли використати російські війська, від терміналу та вежі лишилися самі руїни, військові вирішили залишити летовище. У тих боях, за різними даними, загинули кількасот українських бійців. Втрати ворога були значно більшими. Сьогодні на Донбасі окупанти двічі обстріляли наших бійців. Зі станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї гатили біля Гнутового та Красногорівки. Минулої доби бойовики здійснили 6 провокацій. Зокрема, в районі Опитного застосували заборонені міномети калібру 82 міліметри. Втрат серед українських захисників немає. Біля Золотих Воріт відбулася історична реконструкція зміни варти Київської сторожі різних періодів історії Русі. Можна було побачити не лише урочисту зміну княжого караулу, а й дружинників київських князів. Так першими на охорону заступили радники князя Кия, засновника столиці. Вони носили білі сорочки і мали досить примітивну зброю – сокири та короткі списи. Наступними на варту стали дружинники князя Володимира Великого у помаранчевих строях і озброєні мечами та щитами. А ось найкраще екіпірованим виявилося військо князя Данила Галицького. На свою рать він не шкодував грошей, тож його вояки мали гарні обладунки, шаблі, списи і щити. Носили червоні сорочки. Воїнів Київської Русі сьогодні представляли студенти-історики університету імені Бориса Грінченка. Для історика просто це письмова історія, це не те. Для того, щоб краще знати історію, потрібно це відчути насправді як. Це дійсно ця жива історія, яка вона надихає на подальше дослідження, оскільки ти сам в цьому прийняв участь, знаєш, як це носити ці обладунки, як в них битися, ти тоді краще її розумієш. Це тільки частина проєкту «Київська сторожа». У нас в планах хочемо дійти до часів славного київського магістрату, що всі побачили і пізніші часи, і знову князівський Київ 15 століття, і 16 магістрат, і 17 козаки. Тобто колись у нас ця програма буде більша, а сьогодні тільки от 3 зміни сторожі від заснування Києва до монгольської навали. Це є тяглість століть і поколінь. Ідея старокиївської державності належить насамперед Україні. І от організуючи тут зміну варти чи встановлення варти, ми, власне, наголошуємо на тому, що Київ, його спадок культурний, цивілізаційний, належить саме Україні.
Індія посеред столиці. На центральній вулиці Києва вперше відбувся найколоритніший фестиваль колісниць. Давнє величне свято Радга-Ятра щороку проходить в індійському місті Пурі. На його святкування збирається понад 500 тисяч людей. Центральний елемент ходи – Радга. Пишно прикрашена 8-метрова колісниця у формі купола, яку учасники дійства тягли вулицею за допомогою канатів. Це символізує шлях душі на зустріч миру та любові. Вважається, що кожному, хто візьметься за канат, поталанить. Це світове свято, це колесниця Джаганатха, коли Господь їде, це захватує аж дух. Ми коли спускалися з метро, діти так настільки, коли побачили купол колісниці, побігли, настільки вони дуже цього чекали. А ще сьогодні Київ перетворився на місто танцю. На Подолі намагалися встановити рекорд з наймасовішого виконання української польки. Подробиці знає Софія Сидоршак, вона з нами на прямому зв'язку. Соню, привіт! Скільки людей разом затанцювали і чи вдалося встановити рекорд? Перепрошую, тут дуже голосно. Ви можете бачити позаду мене дітей. Це учасники саме флешмобу, який нещодавно відбувся. Взагалі-то планувалося, що це буде встановлення рекорду з наймасовішого виконання польки. Але представник Національного реєстру рекорду зазначив, що це, на жаль, був не танець полька, бо не всі діти змогли його виконати, а це зафіксували як просто флешмоб. Кількість одночасно танцюючих була 1211 людей. Що можу сказати, що зараз на Конфліктовій площі така атмосфера дуже святкова. Зараз навіть спробую когось вхопити, запитати, як їм свято. Ну а поки ж поділюся, що після того вчили всіх танцювати сальсу. Але я настільки засоромилася, оператор не захотів скласти мені компанію, що Саша, я тобі пропоную наступного року піти разом зі мною. Ну, поки не бачу я навкруг себе людей і хочу привітати усіх, хто полюбляє київський торт і морозиво каштан. Я ж поки залишаюся на місці. Олександро, тобі слово. Дякую, Соню, за інформацію. Софія Сидорчак з Контрактової площі. Отже, рекорд дистанцію не встановили, але масштабний флешмоб таки видався гарним. У столиці пройшов традиційний день на День Києва пробіг під каштанами. Цього року він 27-й і щоразу благодійні змагання розширюють перелік категорій учасників. На сьогодні їх вже 7. Стартував пробіг під каштанами із забігів для найменших, на ходунцях і навіть для тих, хто ще не вміє ходити. Їм допомагали долати дистанцію у візочках батьки. Також тепер можна позмагатися у бігу навіть на осліп та з собакою. Та наймасштабнішим став фінальний етап змагань – благодійний пробіг завдовжки 5 кілометрів. Традиційно участь у ньому взяв і столичний очільник Віталій Кличко. Загалом пробіг під каштанами цьогоріч зібрав понад 18 тисяч бігунів. Місто повинно бути спортивним. І тому я роблю все для того, щоб розвивати спортивні майданчики, будувати стадіони, взагалі підтримувати спорт, залучати всі спортивні змагання в Київ. І дуже радий, що зараз все більше і більше людей приєднуються до спортивних подій, які відбуваються в нашому місті. У 2017 році ми змогли передати чек на 1,5 мільйона гривень, а в прошлом году на 2 мільйони гривень. Я думаю, в цьому році буде не менше. Это не просто вот какая-то помощь, это покупка очень важного, очень нужного оборудования, на котором делают операцию, при помощи которого диагностируют и могут не делать операцию. И я пропагандую, чтобы все занимались, были счастливы, здоровы, сильными. Дуже гарно, когда ты что-то делаешь и еще кому-то помогаешь. На 4 дні Київ перетворився на велосипедну столицю. Відбулося 8 перегонів під назвою «Рейс Хорізон Парк». Сьогодні були 2 останніх. Чоловіки проїхали гонку «Класік» на 112 кілометрів, а дівчата – індивідуально 12 кілометрів. В усіх перегонах українці піднімалися на п'єдестал і заробляли необхідні рейтингові очки для здобуття ліцензії на майбутні літні Олімпійські ігри у Токіо. Серед тих, хто зробив свій внесок, і переможець класичної гонки Андрій Василюк. Це його 2-е золото цього року в Києві. Все вийшло добре, у мене вийшло виграти перший і останній день, що особливо приємно. Особливо сьогодні, тому що це класична гонка «Горизонт Парк».
как называется, классика, и это приятно вдвойне. Короче, я очень доволен, очень счастлив. Через святкування Дня Києва сьогодні змінять роботу деякі станції метро. Зокрема, на Контрактовій площі після концерту групи «Спайс» станцію можуть обмежити на вхід. Це ж стосується і станції «Виставковий центр», де відбудеться концерт в експоцентрі. Такі новини маємо на цю годину. Більше не пропустіть рівно о 8:00. Святковий марафон на телеканалі «Київ» триває. Залишайтесь.